жити селом 5? Ну, напевно, ухажувати, да? Ну, наверное, уже от сала бесятся люди. От жиру бесятся или как? Я не знаю, уже мастят салом пьятые. Может, типа, ускоряться. Себе делать только хуже. Я не знаю. Швидко бігати. Ну, це, скоріш за все, намагатися втекти. Салом п'ятки мазати, щоб швидше бігати? Серйозно? Мастити салом п'яти. Швидко бігти.